Слава Україні! Ніч в Одесі та в Одеській області без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Завдяки нашим енергетикам та відповідним службам, дотичним до цього процесу, протягом 28-29 березня вдалося підключити до електроенергії понад 200 тисяч мешканців Одеської області. Заживлено 174 населених пункти, до життя яких увірвалася непогода. Люди з електроенергією, люди з водопостачанням і водовідведенням. Власне, як і всі мешканці нашої області. Критична інфраструктура працює. Усі на своїх місцях, а сили оборони виконують поставлені бойові завдання та знаходяться на бойових позиціях. Ну і, звичайно, продовжують проводити заходи з бойової підготовки. Дякую вам, що дотримуєтесь правил інформаційної гігієни. І якщо ви чуєте певні бойові звуки, то звертайтесь перш за все до офіційних джерел інформації. Ну і, власне, заживлено понад 2000 підстанцій. Ще раз хочу подякувати нашим енергетикам. Але штормове попередження ще діє, і погода може вносити свої корективи. Тому не панікуємо, працюємо за відповідними алгоритмами. Працює також зернова угода, працюємо усі ми. Отож, бажаю кожному з нас натхненного і тихого дня, не дивлячись на те, що на бойовому чергуванні у Чорному морі продовжує знаходитися кілька одиниць Чорноморського флоту Російської Федерації. Є ракетоносій, є 4 калібри, є ворожа авіація, але це війна. І ми знаємо з вами, як треба діяти у будь-якій ситуації. Віримо та підтримуємо Збройні Сили України. Слава нації! Смерть ворогам! Тримаємо стрій! І обов'язково підтримайте тих, хто знаходиться поруч. І не забувайте про себе. Є гарні ліки, кохання та посмішка.